Вітаю, шановне господарство. Ви по-ранішому на каналі Олексія Блажевича, аби ми з вами по-ранішому в Польщі, в Лодзі, і в минулому відео про парк Понятовського ми не показали вам працюючого фонтана. Ось. Ну а сьогодні він от працює. І ось таким от маленьким коротким відео вирішив показати вам, як працює цей фонтан. Ось. Ну а вам, коли ви не глядели, не бачили відео про парк Понятовський, ось посилочка буде примацована. Вельми цікавий парк, вельми такий разностойний і вельми великий. Всім всього найлепшого, пакуль-пакуль.